Відвідувачі пункту обігріву у Запорізькій міській лікарні номер 3 можуть поїсти та зігрітися. Він забезпечений засобами індивідуального захисту та дезінфекції, зазначають у лікарні. Є гарячий чай з цукром і печиво. Також надається допомога і огляд пацієнтам. Допомога надається медична, якщо необхідно. Бажаючі, які звертаються до пункту обігріву, обов'язково проходять термометрію і вимірюється температура в обов'язковому порядку. В кого нема, забезпечується маска та іншими засобами індивідуального захисту. В случае необхідності та підвищення у них температури ми маємо експрес-тести, які можемо проводити. І вже в залежності від результату тесту, далі пацієнту надається медична допомога. Пункт обігріву у міській лікарні номер 4, що знаходиться у Заводському районі, обслуговує людей з Павлокічкаса, Лівобережної та Правобережної частини Дніпровського району. В цьому році він почав працювати наприкінці жовтня. За цей час прийняв майже 300 відвідувачів. На обігрів до лікарні люди потрапляють через приймальне відділення, на території якого і знаходиться пункт. Тут є маніпуляційна кімната, де людині можуть надати невідкладну медичну допомогу. Якщо щось серйозне, то людину кладуть у відділення в залежності від того, яка допомога їй потрібна в цей момент. Є ще душ спеціально, щоб обмитися, а також Червоний Хрест дав нам речі, якщо людина захоче замінити кофту, штани тощо. Якщо особа не потребує медичної допомоги, її одразу відводять до пункту обігріву, який працює цілодобово. У нас є такі люди, тому що у нас є люди постійні. Є багато людей, у яких склалися обставини, що немає грошей, щоб купити дрова. І в такі морози люди приходять з приватного сектору, щоб у нас погрітися. Або ж це люди, які проживають у під'їздах, і також їм треба обігрітися. Є такі, що просто не мають житла. У нас на Кічкасі є постійні безпритульні, що живуть на трубах. Але зараз холодно, і вони приходять. Приходять іноді з зупинок. У нас тут завод поруч, і люди їдуть в села. Якщо на транспорт запізнилися і 2 години чекати, то вони теж можуть зайти до нас. Тут в нас знаходиться чай, тут є одноразові стаканчики, утилізація проходить, відходи категорії А, все збережено. Тут в цьому стаканчику людина, яка звернулася, може зробити кашу швидкого приготовлення, яка розводиться кип'яченою водою. Вода в нас в чайнику завжди є. Також витерти руки, помити їх милом, витерти серветкою або одноразовим полотенцем, обробити дезінфекційним засобом для шкіри рук. Валерія Падафа каже, найбільше приймають людей вночі. Близько 500 осіб звертається щороку десь так до обігріву. Заздалегідь нам привозять людину. Якщо це в денну зміну, його дивляться терапевт, вимірюється температура. У Запоріжжі та області діє 232 пункти обігріву, організовані Державною службою України з надзвичайних ситуацій спільно з органами місцевого самоврядування. Їх перелік оприлюднений на офіційному сайті Головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Проте в деяких зазначених у списку лікарнях в цьому році пункти обігріву не створювалися. У Запоріжжі це 1, 2, 6, 7 та 9 лікарні. Ці медичні заклади віддані під лікування хворих на ковід, зазначив Суспільному. Виконуючи обов'язки директора департаменту з питань цивільного захисту населення Запорізької обласної державної адміністрації Андрій Булавінов. Якщо лікарня віддана для лікування коронавірусної хворих, то пункт обігріву не рекомендовано там організовувати. Прошлого року входили районні відділи ГУ ДСНС. Зараз неможливо теж там людям обогрітися, тому що можна заразити підрозділ. На даний час, згідно протоколу Державної комісії ТПЧС від 12/1, за зверненнями до ГУ ДСНС України в Запорізькій області, в органи місцевого самоврядування, ГУ ДСНС готова розгорнути додаткові пункти обігріву. В місті Мелітополі розгорнути пункт обігріву ГУ ДСНС України. Якщо морози триватимуть, органи місцевого самоврядування можуть звернутися до Головного управління ДСНС з проханням створити додаткові пункти обігріву, розповідає Андрій Булавінов. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.